Мої вітання, перші ранкові новини. Далі до вашої уваги. Сьогодні у Зарічному суді Сум будуть вирішувати, чи продовжувати запобіжний захід електромеханіку підприємства «Міськсумиліфт» у вигляді домашнього арешту у нічний час доби. Мова йде про події 2 січня на вулиці Супруна, 32/1, де капітально відремонтований ліфт насмерть затис двомісячне немовля. Вчора ж суд продовжив запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання колишньому директору департаменту інфраструктури Григорію Яременку до 3 липня. За день до цього також продовжили запобіжний захід директору підприємства «Міськсумиліфт», яке обслуговувало підйомник у вигляді особистого зобов'язання. Нагадаю, 21 лютого цього року екс-посадовцю вручили підозру за статтями неналежне виконання службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки у вигляді смерті дитини. Другий іспит зовнішнього незалежного оцінювання для майбутніх абітурієнтів відбудеться сьогодні. Писатимуть українську мову та літературу. За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, на цей предмет зареєструвалось 9568 учасників по всій Сумщині. Складатимуть іспит у 43 пунктах. Нагадаю, це другий цьогорічний тест для майбутніх абітурієнтів. Перший був з математики. На нього прийшли 4548 учасників на 21 пункт. Під час першого іспиту зареєструвало 4 порушення. Оголосити результати з математики мають не пізніше 14 червня. Наступний іспит ЗНО складатимуть на вибір іспанську, німецьку чи французьку мову, потім англійську. Завершається тестування 13 червня хімією. Після майже шестирічної перерви у театрі імені Щепкіна відновили покази вистави «Назар Стодоля» за п'єсою Тараса Шевченка. Це класична вистава театру, виконана з 1973 року. Перед прем'єрою у театрі розповіли, чому вирішили повернути виставу та які відбули зміни у постановці. Бо ми дуже любили цю виставу. Для нас це було дуже радісною подією, коли сказали, що будемо повертатися, бо це класика, є гарний музичний матеріал. Для мене, перш за все, і зараз, і тоді було цікавість, дуже було цікаво повернутися в ті часи, в ті закони. Дещо осучаснилося, це музичний фон у виставі, оскільки, скажімо так, він був написаний відповідно до моди і технічних можливостей свого часу. І оскільки йде поновлення, то є резон і якби в цьому. От це фактично чи не єдине, що так осучаснилося і привнеслося. Решта – це була робота над тим, щоб підкреслити основні акценти, в тому числі і художні. Мати в репертуарі виставу за твором Шевченка – це просто наш такий моральний громадянський обов'язок. Влаштували допрем'єрний показ на 158-ю річницю перепоховання Тараса Шевченка. Вистава з двох дій – 40 та 50 хвилин. Більшість глядачів прийшли на виставу за запрошеннями. У Конотопі мешканцям міста пропонують віддати стару вишиванку на благодійність. Роблять це у рамках акції «Друге життя вишиванки». Розпочалася вона 16 травня. Наразі організаторам передали 4 вишиванки. Ідея народилася під відзначення Дня вишиванки. Не всі мають змогу придбати собі вишиванки, або не у всіх є бабусі, які вміють вишити. І ми вирішили ось так, що може у когось є діти, які вже виросли. У них залишилися ті маленькі вишиванки, нікуди їх діти. І, можливо, з'являться люди, які захочуть принести свої вишиванки своїх діток і подарувати іншим. Передамо тим благодійним фондам або тим діткам, з якими ми опікуємося в межах клубу нашого соціального волонтерства. Збиратимуть вишиванки у бібліотеці Конотопського політехнічного технікуму з 9 до 16 години. Завершать акцію у День захисту дітей 1 червня.
У німецькому місті Брандербург стартує міжнародний турнір «Сумо». Участь у змаганнях візьме і збірна команда України. Там «Суми» представлятимуть вихованці клубу «Чемпіон» та Сумської обласної федерації «Сумо». На німецькому килимі позмагається переможця та призери чемпіонатів України. Майстер спорту Олександр Урсаків, вага категорії 115 кілограмів, і майстер спорту міжнародного класу Максим Цубульняк, вага категорія 85 кілограмів. Більше новин у наступному інформаційному випуску. До зустрічі в ефірі.